На виставці «Я малюю світ» представлено 30 малюнків. За кожним стоїть доля дитини з її болями та емоціями. У них не тільки особливі фізичні потреби, кажуть у Центрі соціальних служб. У цих дітей також особливий погляд на світ і велика потреба самовираження. В основному вони можуть виразити всі свої емоції, наскільки це можливо, в кольорах, в малюнку, в лінії. Ось. І якраз буде зафіксована та мить, яка дитині, мабуть, була дорогою. От, та мить, в якій от вона саме перебувала. Не всі роботи діти малювали самостійно. Помітно допомагали їм і батьки. Але від того старання у дитячих малюнках немало. Хвороба не стала на заваді, і дитячі руки та фантазія створили свої неповторні шедеври. Директор Центру соціальних служб каже, переможців визначати не будуть. Ними стали усі учасники виставки. А завдяки сприянню благодійного фонду «З любов'ю та милосердям» отримають дипломи та подарунки. Я дуже вдячна благодійному фонду родини Шинки за те, що вони виступили основними спонсорами даного соціального проєкту і основними ініціаторами. І вони всім учасникам виставки сказали, що переможцями є всі малюнки, переможцями стали всі діти. І переможцям, якраз і учасникам цієї виставки, вони придбали дуже гарні подаруночки. Виставка «Я малюю світ» постійно діятиме у стінах міського центру соціальних служб. Тож працівники закликають усіх батьків, які виховують дітей з особливими потребами, приносити дитячі роботи. Знаходиться центр на вулиці Медова, 3.